Протягом року держава збільшить фінансування 11 вишів Дніпропетровщини. Зроблять це за новими правилами. Відтепер, в залежності від показників успішності, університети отримують від 95 до 120% коштів, порівняно з бюджетом у 2019 року. До переліку 94 найуспішніших вишів України увійшли і 11 з Дніпропетровщини. Про це повідомили в Департаменті освіти і науки Дніпропетровської облдержадміністрації. До переліку найкращих увійшли Дніпропетровський державний аграрно-економічний університет, Національний технічний університет Дніпровська політехніка та Криворізький національний університет. Цьогоріч ці заклади освіти отримують майже 120% фінансування минулого року. Більше коштів від держави у 2020-му отримують також Дніпропетровський національний університет залізничного транспорту імені Лазаряна, Національна металургійна академія України, Криворізький металургійний інститут, Український державний хімікотехнологічний університет, Дніпровський національний університет імені Гончара, Дніпровська державна академія будівництва та архітектури, Криворізький державний педагогічний університет та Дніпровський державний технічний університет. Зазначимо, що нова система фінансування, за словами фахівців, стимулює університети розвиватися та відповідати сучасним викликам.